Нинішню зиму Полозірський НВК Новосанжарського району зустрічає із новим дахом, вікнами і утепленими стінами. Частину коштів на це громада отримала завдяки перемозі в конкурсі проєктів розвитку територіальних громад від Полтавської обласної ради. Школа, бачите, повністю утеплена. Поміняли дах на всіх 3 корпусах. Введена у дію нова топочна, яка опалює приміщення школи. В школі дуже тепло і затишно. У шкільних класах тепло та сухо. Вчителька закінчує урок української мови. Скільки частин мов ви знаєте? Після того, як утеплили школу, стало набагато тепліше. Діти почали відвідувати школу, менше стали хворіти, ну і взагалі стало набагато комфортніше працювати у школі. Навчальні заклади – пріоритет у співфінансуванні в рамках конкурсу проєктів розвитку від обласної ради. Що таке конкурс територіальних громад? Це 21 мільйон співфінансування з обласного бюджету, які отримують 49 громад-переможців. Це відремонтовані школи, дитячі садки, безпекові центри, дитячі майданчики. Конкурс у нас традиційний, у 2018 році теж 49 громад отримали 25 мільйонів співфінансування з обласного бюджету. У новий рік ми йдемо з новими ідеями. Ми закликаємо громади брати участь у нашому конкурсі. І нові ідеї краще реалізувати разом. У 2019 році завдяки конкурсу проєктів розвитку територіальних громад від Полтавської облради відремонтували також Вергунівську школу в Хорольському районі. У Семенівській громаді обладнали тренувальні зали. Сучасний екопарк з'явився у Кобиляках. А для дітей села Потоки обладнали творчий простір. Загалом за цей рік 50 громад реалізували свої ідеї в рамках проєктів розвитку територіальних громад від Полтавської облради. Анатолій Васевич, телеканал «Центральний».